Чемпіонат відкрили о 14-й годині в спортивній залі Тернопільського національного педагогічного університету імені Володимира Гнатюка. 72 спортсменів беруть участь у змаганнях. Спортсмени наші дійсно прославляють наш край та нашу державу, неньку Україну. Я дуже задоволений цим. У нас багато є заслужених майстрів спорту, 5 чоловік. Це вже вершина, ви розумієте, в спорті. Заслужений майстер спорту. Є майстри спорту України міжнародного класу. На волейбольному майданчику грають тернополяни проти одеситів. Від кожної команди по 6 гравців. Грають 3 партії до 25 очок. Я була в 4 класі, коли почала займатися волейболом. Я була на змаганнях в Миколаєві, вони мені запам'яталися. Я була на змаганнях в Києві, в Ужгороді. Під час першої партії оголосили перерву. Тренер тернопільської команди Петро Ніколюк дає настанови своїм підопічним. Спілкуються вони жестами. Перша партія завершилася з рахунком 17-25 на користь тернополян. На перших хвилинах другої партії капітан тернопільської команди Аня Білоус, яка грає під номером 8, забиває перше очко. Одесити пробують обіграти суперників, їм це не вдається. Друга партія завершується перемогою тернополян з рахунком 25-20. Команда Тернополя зіграна, добре підготовлена. Команда Одеси поки не готова, не укомплектована. Гравці добре підібрані. В них є гарна перспектива зайняти призове місце. Третя партія також завершилася перемогою тернопільських гравців з рахунком 25-22. Але там було важко грати, тому що проти нас грало 2 олімпійських чемпіонки, вони, дівчатки, грали пляжний волейбол, і вони стали олімпійськими чемпіонами, деф-олімпійськими чемпіонами. Ну, було важко, сильна команда, але ж на сьогоднішній день ми будемо казати краще, мої дівчата краще. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини.